йдемо до вертепу.
Христос рождається! Шановні представники влади, трускавчани, гості нашого міста, дорогі діти! Різдво Христове – це світло надії та радості серед теперішньої темряви страху та розгубленості. Сьогодні кожен із нас має бути відкритим для Божої благодаті, яка виливається на нас постійно, навіть у такі найтяжчі часи. Ми всі потребуємо різдвяної радості і маємо право на цю різдвяну радість. Незважаючи на обставини війни, ми очікуємо народження Спасителя між нами, навіть в таких воєнних обставинах. Сьогодні ми розпочинаємо велику Коляду під гаслом «Дух Коляди – Дух Перемоги». На велику Коляду до нас завітав міський голова пан Андрій Кульчинський. З великою приємністю запрошуємо його до слова. Я вже думав, що Кульчинський так омолодився. Знаєте, ніби ми всі звикли, що Христос народжується, ті всі свята починаються після Нового року, але вже душою, серцем хочемо, щоб воно відбувалося разом із всім цивілізованим світом. І буквально кілька хвилин назад закінчилося Слово Боже в костелі, де було дуже багато людей, всі молилися, всі зверталися до Бога з молитвою про те, щоб наша Україна нарешті отримала те, що ми всі хочемо разом з вами, миру і перемоги. Всіх вас вітаю святом, всіх із Різдвом Христовим, і з Новим Роком, і хай запанує мир в нашій землі. Слава Україні!